27 червня, швидкі новини. Рівно рік тому, 27 червня, рашистська ракета Х-22 влучила в торгівельний центр «Амстор» в Кременчуці. 22 людини загинуло. А сьогодні, рівно через рік, росіяни знову атакували Кременчук такою ж ракетою Х-22. Вона влучила в дачний кооператив під Кременчуком. На щастя, жертв немає. Кабінет міністрів оголосив догану голові Київської міської державної адміністрації Віталію Кличку і кільком керівникам районних адміністрацій у Києві. Деякі керівники місцевих адміністрацій звільнені. Білоруський диктатор Олександр Лукашенко заявив, що власник ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин вже перебуває у Білорусі. За словами Лукашенка, Пригожину надано гарантії безпеки. У Кременчуці біля автозаводського суду спецпризначенці поліції затримали учасників бійки зі стріляниною, яка була в неділю у козацькій броварні. Бажаєте знати більше новин? Слідкуйте за нашими каналами в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І пам'ятайте – лайк і підписка!